Ну що, наша презентація це презентація про дохідні такі модульні будиночки в Карпатах. Поблизу курорта Буковель, це Яблуниця. Хтось говорить, що це вже практично сам Буковель, бо тому що підйомники спускаються вже з Буковеля в саму Яблуницю, і можна прям сісти на підйомник і попасти на всі траси. Так, ті, хто лижники, вони мене розуміють. І, звичайно, ми пропонуємо унікальний продукт, який дає дуже хорошу дохідність, який дає можливість кожен місяць отримати дохід від ваших будиночків, якими ви будете володіти, друзі. Ну що, наша презентація буде про один із наших об'єктів. Зразу скажу, що в нас є декілька об'єктів. Ми будуємо будиночки в декількох в різних країнах, і в Україні у нас є два об'єкта. Но сьогодні ми поговоримо про об'єкт, який називається Маяк Апарт Готель. Він знаходиться, як я вже сказав, в Яблуниці, і це вже діючий об'єкт. Такий невеличкий апарт-готель, який вже працює з 2021 року. І знаєте, якщо вам цікаво, наприклад, такі будиночки в Таїланді, у нас є окремий ефір, де ми розказуємо, де ми проводимо презентацію про про будівництво нашого резорту в Таїланді. Ви можете звернутися до людини, яка вам розказала про дану презентацію. Якщо вам це цікаво, ви можете подивитися теж в записі. Але сьогодні ми поговоримо про Яблуницю, про наші чудові Карпати і про ту можливість, яку ми вам сьогодні розкажемо. Насамперед, хотілося б розказати вам про те, що наші, як я вже сказав, об'єкти вже працюють давно, з 2021 року, і ви можете це все офіційно подивитися на незалежних таких джерелах. Це, наприклад, Booking.com. Зараз тут є QR-код, ви можете відсканувати, перейти або по посилочці перейти, знайти один із наших об'єктів, який в нас вже теж працює, який тішить туристів наших, які приїжджають, відпочиваючих наших, які відпочивають. Ну і, звичайно, тих людей, які теж володіють цими будиночками. Ми їх обслуговуємо і кожен місяць даємо дохід власникам даних будиночків. Це один з наших комплексів, який знаходиться в Микуличині, це недалеко біля Яблуниці. Але сьогодні ми поговоримо про інший об'єкт, це Маяк Яблуниця. Тут ви теж можете окремо перейти, подивитися і на букінгу, так, подивитися фото, почитати відгуки. Зверніть увагу на нашу оцінку, достатньо висока. Ми завжди максимально стараємося прийняти наших відпочиваючих, людей, які приїжджають в наші апартаменти, в наші котеджі, з максимальними зручностями. І я думаю, що ті відгуки, які ви почитаєте, вони самі про себе розкажуть. І, звичайно, так як я вже сказав, у нас міжнародна компанія, у нас є об'єкти в різних країнах світу. Тут ви можете подивитися про наші апартаменти, які знаходяться в Грузії. І, так як я вже сказав, у нас будується резорт в Таїланді. Він ще будується, тому туристів ще не приймає. Відповідно, на букінгу відгуків у нас немає, але, як я ще раз повторюся, ви можете подивитися презентацію про будівництво нашого резорту вже на Ютубі, знайти по іншому посиланню. Так як я сказав, ми вже працюємо з 2021 року, тобто ми і запускаємо такі об'єкти дохідної нерухомості, скажімо так. У нас є клієнти наші більше ніж з 60 країн світу, і знаєте, у нас є дуже велика така спільнота людей, які їздять в наші об'єкти, які являються співвласниками наших об'єктів. І в нашій компанії вона будується на таких трьох напрямках. Це напрямок нерухомості, це напрямок нових технологій, про які ми теж вам трошки пізніше ще розкажемо, в чому перевага володіння нашими об'єктами. Ну і третій напрямок у нас партнерська програма. Тому
У нас досить велика команда. Штат співробітників досить великий, і в напрямку нерухомості. Тобто ми обслуговуємо наші будиночки, ми запускаємо наші об'єкти, будуємо. Ось ми. У нас є IT спеціалісти, які роблять сервіси для вас, щоб вам було зручно користуватися нашими продуктами. Ось і що дуже дуже важливо, друзі, ми це все робимо для вас. Ми це все робимо для того, щоб ви отримали максимальне задоволення від співпраці з компанією Stability. І зараз я хочу вам презентувати, скажімо так, представити нашого колегу. Це людина, яка в нас в компанії, ну можна сказати, виконує дві такі основні ролі. Він і консультант компанії, тобто він нам допомагає по нашим об'єктам, по розвитку наших об'єктів. Він також є і головним підрядником у нас в Україні. Він виробляє наші будиночки. Але знаєте, що саме важливе? Крім того, що ця людина є професіоналом, крім того, що ця людина є таким підприємцем з щирим серцем, яка робить дуже класні продукти для людей. Ця людина, вона розвивається в різних сферах життя. Ця людина сімейна, в якої хороша, класна сім'я. І ця людина, яка зараз паралельно до своєї бізнес-діяльності ще захищає Україну, ось, і в Збройних силах України. Тому я хочу зараз передати слово Максим Андріанов. Максим, тобі слово, розкажи трошечки теж про наш проект, про наші будиночки. Доброго дня. Я тепер маю перебрати на себе цю презентацію. Скажіть, будь ласка, чи добре чути мене? Бо я не розумію, наскільки якісно працює техніка. От там напишіть 1 з 10, там, коротше, оцініть якість звуку. О, все добре. Тобто я вже чую, що і бачу, що все добре, мене чути. Супер. Дивіться, я зараз включу теж екран, щоб вже була презентація. Так. Зараз перепрошую я. Так. Так, все, начебто все працює. Дякую, перепрошую за цю хвилинку підготовки. Ну, але давайте потихеньку знайомитись. Мене звати Андріянов Максим. Я дуже дякую Віталікові за таку промоцію. Так мене гарно освітив. Я прям сижу і такий витираю сльозу. Яка ж я чудова людина. Насправді я просто радий бути частиною цієї команди за вже цей рік, скільки ми знайомі, і ми за цей час вже там здали будиночок в Микуличині, і познайомився я з багатьма з вас на об'єкті безпосередньо. Ви приїжджали, ви дивилися, як ми це робимо, і ви дивилися, як це в нас виходить. Ви жили в нашому будинкові, який вийшов з-під наших рук. І я думаю, що можете десь, якщо хтось присутній в чатіку, написати, оцінити роботу нашу по будиночку в Микуличині. Ну, може, хтось тут є, якийсь комент напише, щоб всі розуміли, про що йдеться. От, насправді, я є співвласником компанії Lighthouse Building. Ой, перепрошую, це теж компанія, але інша. Ладний дім. Ладний дім – це компанія, яка займається модульними будинками. От, у нас є виробництво, і ми
принципі по всій Україні зараз будуємо. У нас є виробництво в Дніпрі, є в Карпатах. Об'єкти у нас в Дніпрі, в східному регіоні є в роботі, і є об'єкти в Карпатах. Так само є об'єкти в Києві. От ми займаємося насправді не тільки трошки самореклами своєї компанії у вашій системі. От ми займаємося модульними конструкціями. Іноді це не тільки там готелі, це там часто якісь побутові, наприклад, там битовки або якісь. Ми там дуже часто насправді там виробляємо такі, як там модульні вбиральні. Так, ми даємо нашим містам по Україні можливість якісно жити. От те, чим ми займаємося, насправді. Я все закладаю якісь емоції і свої цінності. І так само з об'єктами Stability, коли ми розмовляємо про розвиток, про те, щоб були нові об'єкти, ми підходимо до цього комплексно і тут, наприклад, на цьому слайді, якщо ви там вже почитали, є якась там історія про мою діяльність. Тут я вже зачепив, що я є співзасновником компанії Lighthouse Building. Це компанія, яка займається екобудівництвом. Ми будували будинки з соломи там з 13-го року, бо дуже хотілося змінити цей світ на краще, впровадити екологічні технології, зробити так, щоб люди могли жити в сучасних, теплих, енергоефективних і при цьому повністю екологічних будинках. І ця діяльність, вона насправді досить непогано себе показала. Ми побудували, я не знаю, дуже багато насправді будинків, об'єктів по Україні. Навіть деякі об'єкти у нас були в країнах ЄС, так як Польща, там Литва. Зараз у нас є там частина компанії, яка працює в Чехії, в Словаччині. Але це минуле. На сьогодення я з 19-го року почав розробку проєктів модульного будівництва, будинків для готелів. І все це я роблю в першу чергу для готелів. Тобто я обрав для себе такий шлях чітко направлений. В мене є команда, в ній є архітектори, інженери, будівельники, і в цій команді ми пропрацьовуємо на кожному нашому об'єкті є щось експериментальне, тобто ми щось додаємо зовсім нове, і ми насправді постійно знаходимося в процесі розробки таких рішень, які б допомогли створити якомога комфортніший простір саме для відпочинку, відпочинкові будинки. І навіть з Віталіком ми познайомилися більше року тому, бо ми з ним розглядали там один з проєктів, який я проєктував з нуля, як великий готельний комплекс. І тут важливо, що коли ми говоримо про дохідну нерухомість, про відпочинкові будинки, це бізнес, який насправді на сьогодні є дуже привабливий. Бо, в принципі, це інвестиції в комерційну нерухомість, вони наразі дають найбільшу окупність. І це в першу чергу тому, що дуже просто розуміти, умовно кажучи, по всій Україні, навіть якщо взяти найдорожчі там місця в Україні, там Київ, Львів,
ну скільки може вартувати чудова квартира, от прям чудова квартира в оренду. Вона може вартувати $1000 на місяць, може вартувати 1,5, але це вже щось, на це майже там ніколи немає клієнта і так далі. А в базі, тобто ми розуміємо, що в Україні в середньому люди винаймають житло за ціною $300-400. Тобто навіть $500, $600 – це вже якийсь вище середнього сегмент. І на нього вже насправді не так просто навіть в Києві знайти клієнтів. Звичайно, тут працює математика великих цифр. Чим більше людей в місті, тим більше там буде таких можливостей. Але при цьому всьому ми розуміємо, що це, ну, скажімо так, досить маломаржинальний бізнес. Тобто ми розуміємо, що купити квартиру, відремонтувати квартиру – це сума на сьогоднішній день, яка тільки росте. Тобто, тому що є всі нюанси сучасного ринку. Дорожчає нерухомість взагалі, тому що це острівець якоїсь стабільності в нестабільні часи. І тому ціна на нерухомість в Україні, а тим більше в західних регіонах чи в Києві, вона не впала. Навіть при цих всіх обстрілах і так далі. Тобто при всіх реаліях сьогодення ціна на нерухомість росте. Але ціна на оренду при цьому не сильно зростає. І чим якісно відрізняється комерційна нерухомість, тобто відпочинкові будинки в Карпатах, навіть під Києвом. Ми з Віталіком, насправді, це так я вже забігаю трошки вперед, але ми з ним насправді давно розмовляємо про те, що нам треба збудувати, як у нас же є управлінська компанія, і для управлінської компанії потрібні готелі не тільки в Карпатах, але й і там, де вони мають найвищий потенціал. І це ми розуміємо, що це Київ, це десь біля Львова, тобто це регіони, які мають високу маржинальність, бо багато людей з грошима, яким потрібно відпочивати, і тому не Буковелю єдиною. Поки що ми сильно всі вкладаємося в Буковель, тому що це такий найстрімкіший тренд зростання, але справді ми не будемо зупинятися і будемо розвиватися і далі. І вся ця моя розмова до того, що я вже з 19-го року займаюся тим, що проєктую готелі. І проєктую їх не так, що просто окей, тут у нас буде будиночок, от, наприклад, я вже там переведу на наступний слайд, ось класичний проект, який ми робимо, це так званий майстер-план. Тобто по цьому майстер-планові наразі можна зрозуміти, що це є якийсь об'єкт, і на ньому знаходяться різні будиночки. Я зараз буду вам окремо розповідати про то, які самі будиночки, чому вони так стоять і так далі, тому подібне. Але хотілося просто розповісти, що цим проєктуванням неможливо займатися без прив'язки до проєктування бізнесу. Тобто, коли ми проєктуємо готель, ми маємо проєктувати не тільки те, як будуть доріжки розкладені по землі, чи які там будуть будинки, чи як дерева будуть насаджені, чи будуть там басейни, чи не буде там басейні. Все це кльово, але все це треба помножувати на бізнес-процеси. Тобто, ми рахуємо, яка маржинальність цього об'єкту в цьому вигляді. Тобто, ми рахуємо, бо у будь-якого процесу, ви розумієте, ми тут розмовляємо про гроші, і нас в першу чергу цікавить рентабельність. І тому найважливіші питання – це скільки буде персоналу, які будуть витрати на експлуатацію, яка буде собівартість експлуатації такого об'єкту, які будуть проблеми чи питання з там інженерними системами, тобто так, щоб це все працювало як злагоджений механізм, так, щоб в цьому не було перебоїв, бо ми розуміємо, що на відміну від квартир, в отелі в Карпатах доба може вартувати і 300, і 400, і 500, і 600, і 800 доларів за відпочинок. І ми розуміємо, що в будь-якому випадку будувати будинки
Для прийому гостей це набагато вигідніше, ніж просто інвестувати в квартири. Якби це було інакше, то ми б в принципі з вами навіть не розмовляли про ці об'єкти в Карпатах, і ми б з вами зараз розмовляли про те, що під Києвом в Києві здається, там от завтра вже там спішіть, закінчується будинок. Ми готові взяти 40 квартир в ремонт. Ми їх зараз всі відремонтуємо, здамо в оренду, і ви всі будете заробляти. Ми розуміємо, що це теж заробіток. Люди багато хто цим займається, але це зовсім інша маржинальність, це зовсім інші окупності, і тому ми. Хочемо вам розповісти саме про цей об'єкт, про маяк, про те, як ми спланували його розвиток. І я переходжу до цього от слайду, до м, ну, я якби не переходжу в в повноекранний режим, якраз для того, щоб можна було отак от збільшити і показати вам більш конкретний сектор, про що нині розповідаю. Дивіться, якщо хтось з вас був вже відпочивав в нашому апарт-отелі Маяк, то ви точно відпочивали ось в цьому будинку. Це наш апарт-отель, існуючий, діючий на сьогоднішній день. Отут наразі стоїть чан, в якому ви, скоріше за все, чудово відпочивали. І це я вам зараз скажу для того, щоб ви орієнтувалися взагалі в тому плані, який тут намальований. У нас Віталій, я думаю, там вже розповідав. В цьому році ми придбали 2 ділянки землі поряд з діючим готелем. Це ділянка в 25 соток з будівлею існуючою вище по склонові. Це ухил. Тобто, якщо брати, щоб вам було зрозуміло, у нас найвища точка по ухилові тут, а найнижча ось тут. Тобто, і у нас це все йде у ухил гори. І всі ці будинки, які так на проєкті виглядають, що вони стоять в одну площинку, насправді вони досить великим перепадом, і завдяки цьому ну, вони мають кожен окремий свій чудовий вигляд, але ми до цього ще дійдемо. Поки що хотілося б розповісти про цей проект. Так от, наразі ми вже реалізуємо ось ну, будівництво в процесі на оцій ділянці. Наразі вже на фінальній стадії завершення 2 будинки, ось ці по 38 метрів квадратних. Там вже насправді я от тільки там вчора відправляв Віталіку і нашій команді відеоматеріали, як в нас там вже роблять відкосики на вікнах гарненькі, вже така фінальна декоративна робота насправді ведеться. От зараз, як тільки там буде давати погода, ми поставимо 3-й цей будиночок, він вже готовий в цеху. І ось ці 2 будинки невеличкі по 23 метри. Я теж про них пізніше розкажу більше про них. Але ці 2 будинки теж вже будуються і вони вже продані. От на цій ділянці у нас, на жаль, можливо, для когось з вас, але на радість насправді для всієї компанії, цей об'єкт повністю розпроданий. Тут у нас всі будівництва вже йдуть в якійсь досить високій стадії, і вже там я думаю, що до літа 25-го року от ця частина, от я її зараз обводжу для вас мишою, курсором, ось ця частина вже буде введена в експлуатацію повноцінно, тобто так, щоб їй не заважали, тобто щоб люди могли повністю комфортно відпочивати. А пускові запуски ось цих перших 2 будинків, вони теж вже плануються досить швидко, тобто в березні вже в них можна буде відпочити. От.
Так само ми вже почали процеси по реконструкції існуючої будівлі, яку ми придбали в цьому році. Це такий класичний карпатський зруб. Наше завдання зараз, ми працюємо з архітектором. Це створити з цього простору максимально цікаве. Ну, тобто, ви маєте розуміти, будинок вже існуючий, він збудований там 10 років тому, можливо, і в нього закладалося трошки інше бачення бізнесу, трошки інше бачення, що було модним і так далі. Тобто, і в нас зараз задача з цього об'єкту створити сучасний, саме сучасний об'єкт, так, щоб там було не просто комфортно, але так, щоб він був цікавим і був актуальним ще хоча б 15-20 років. Тобто ми хочемо закладати туди ті рішення, які будуть максимально такі класичні, і класичні в гарному сенсі цього слова. Тобто вони будуть... Тобто мінімум чогось такого супермодного, то що там супер в тренді наразі, для того, щоб воно через 10 років, через 20 років виглядало актуально, а не було типу: о, блін, ну це ви ваші фіолетові кухні, які ви в 2003 році були супермодними і крутими. Що, як тепер можна в цих фіолетових кухнях жити? Ну, тобто, ви розумієте, про що йдеться. Дуже важливо вибрати такі рішення, які будуть довго працювати, тому що нам всім цікаво збудувати об'єкт зараз, витратити на нього гроші і якомога довше отримувати з нього якісні надходження, тобто, щоб не падали прибутки від цієї нерухомості. І це насправді майже найважливіше питання, яке можна вирішити на першому етапі, на етапі проєктування. Саме цим ми займаємося, коли проєктуємо будиночки. Насправді, дуже багато людей там до кінця не розуміють, чому, наприклад, ми зробили там в Микуличині, чи робимо ці будинки, як барнхауси. Вони такі досить прості, а немає там якоїсь супер архітектурної там наповнення. І, блін, всюди барнхауси, але насправді це теж продумане рішення, тому що є якби розуміння, що така проста форма дозволить ці будинки якісно використовувати якомога довше. І всі рішення, які ми використовуємо всередині, вони максимально утилітарні, вони є такі, які, по-перше, антивандальні, тобто ми розуміємо, у нас на стінах, наприклад, там в Яблуниці зараз у цих об'єктах в Микуличині, у нас там натуральні матеріали, бо натуральні матеріали це завжди добре виглядає. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, вагонка, там всі от звикли до неї, там якісь оці карпатські вагонки і так далі, це теж натуральний матеріал. Але пробачте, коли це 50 років підряд використовується вагонка, то вже народ трошки змучений від цього і хочеться чогось цікавого, але при цьому не гіпсокартон, там не, умовно кажучи, якісь там ламіновані матеріали, тому що хочеться зробити так, щоб цей декор і ці всі наповнення будинку, воно якомога довше залишалось актуальним. А натуральні матеріали максимально довго залишаються актуальними. Як знаєте, як замок з каміння, який і 300 років стоїть, і які питання до каміння? Це каміння. Так само до дерева. Які питання до дерева? Це дерево. Навпаки, з часом воно стає тільки цікавішим. В цьому спа-ресторані буде місце для відпочинку в першу чергу, і ми хочемо створити такий лід-магніт. Я не знаю, Віталік, ми просто ще про це, мабуть, нікому навіть не розповідали. Це такий, я не знаю, ми навіть з тобою не домовлялись про те, ми взагалі розповідаємо про це чи ні. Але я вже все почав розповідати, тому почну. Оцей маяк, який ви бачите, отут маяк, це насправді не просто такий кругляшочок. Ми хочемо збудувати в Карпатах, в смислі в Буковелі, у
нас немає такої гарної смотрової площадки. І це буде така башта. Ми зараз займаємося її проєктуванням. Ми звернулися до людей, які є спеціалістами в створенні мотузкових парків і будівництві таких архітектурних форм. Вони зараз роблять пропозиції для нас щодо цієї башти, яка вона може бути. Як вони займаються так само питанням узгодження цих рішень з місцевою владою і з нормативними документами для того, щоб це було безпечно в першу чергу, бо ми розуміємо, що безпека відпочиваючих це завжди пріоритет номер один. Але при цьому має бути щось дуже цікаве. І ми називаємося «Маяк», і ми маємо продати цю назву. Ми маємо збудувати маяк, який дійсно буде світити, його буде видно з Буковелі, його буде видно, в принципі, з усіх навколишніх Карпат. І це буде таке місце, яке буде зазивати дуже багато людей для просто такого денного, одноденного відпочинку. І цей маяк ми от теж з Віталіком обговорили. Поки що, давайте так, це не точно, тому що ми не знаємо, яке це буде рішення фінально, але ми намалювали ось цей спуск на канатну таку дорогу для того, щоб можна було спуститися, пристягнутися і з'їхати вниз над нашою ділянкою, отримати ще такий екстремальний експірієнс. Це поки що наша забаганка. Но ми розуміємо, що якщо це буде складно, ми реалізуємо хоча б смотрову вежу, бо це буде дуже насправді гарно. І маяк без маяка це в принципі якось странно. Треба будувати маяк. Ну і так само тому ця вся зона. Ми її розраховуємо, що тут будуть приїжджати гості, не тільки наші відпочиваючі, але й просто люди з усіх інших готелей, з усієї Буковелі. І тому ми хочемо зробити там такий ресторан, який би дійсно був цікавий людям. У нас є Віталік там. Тож, я не знаю, я вже зливаю всі закриту інформацію. Віталік веде перемовини з ресторатором, який готовий взятися за цей проект повноцінно, тому що ми насправді розуміємо, що душа ресторану – це ресторатор, і ми не є суперекспертами саме в рестораційній діяльності, тому ми хочемо, щоб людина, яка займе цей ресторан, це був його такий простір творчості, а ми просто мали можливість бути поряд і так само використовувати всі плюси від роботи цього ресторану, так, щоб нашим гостям там було комфортно, але при цьому всьому це буде діючий ресторан, який буде працювати для всіх гостей. Якщо хтось з вас є ресторатором і готовий поки що на етапі перемовин включитися, ми, в принципі, теж зацікавлені, тому що завжди цікаво послухати людей, і, можливо, саме ваша концепція буде найближчою для нас, і ми зійдемося і будемо працювати разом. Ой, Віталік, таке наговорив, не знаю, заліз в твій простір. Бо моя відповідальність – це тільки будиночки. Ну і я допомагаю як консультант дійсно проєктувати це, тому закладаю ці всі рішення і ідеї на етапі проєктування. Тут у нас буде банний комплекс, тобто у нас буде частково спа всередині, це будуть якісь там соляні кімнати,
принципі, стандартний набір спа-відпочинку, масажна кімната і так далі. Але ми вирішили, що частково у нас будуть там японські бані на вулиці, так, щоб можна було, в принципі, завжди вискочити з парної і ось сюди прям стрибнути в купель або в басейн, як кому комфортно. Тобто ми хочемо, щоб ця зона працювала весь рік. І цей басейн, який тут намальований, бачите, він трошки зрізаний. Насправді тут просто не дуже добре, можливо, зрозуміло на цьому планові, але ось ця частина, це тераса другого поверху, а з першого поверху у нас буде можливість прямо зсередини з будівлі проплити, вийти якби на зовнішню частину басейну. Тобто це басейн, який заходить всередину будівлі, такий теплий басейн, для того, щоб можна було комфортно всередині перевдягтися, прийняти душ і вийти вже типа в мінусову температуру, попарувати на вулицю. Цей етап насправді буде теж реалізовуватись в цьому році. Це не відкладання на якісь там давні часи. Просто ось цей об'єкт, ось цю частину ми реалізуємо вже. Вона вже в роботі, а ця частина вона в роботі всередині ресторану. І ми зробили вже заклали інженерні рішення. Ми витратили суттєві гроші на те, щоб наразі поставити очисні споруди, які витримають весь цей об'єм води, весь цей об'єм людей. І це заклали зараз, якраз на самому першому етапові, так щоб потім не було новин і неприємного ситуації, коли ми маємо зупиняти роботу готеля. Тобто робота ведеться системно, робота ведеться проектно, і ми ну, якби рухаємося до заданого ось цього плану вже. І наразі ми придбали ще одну ділянку землі, але на ній ще поки що нічого немає. Це ось ця ділянка землі. І на цій ділянці ми прийшли поговорити з вами з усіма саме про цю ділянку. І ми хочемо вам запропонувати прийти якби в сім'ю інвесторів Stability. Я розумію, що, можливо, багато хто з вас вже є партнерами Stability. І якщо ви партнер Stability, і вам, можливо, здається, що ми зараз хочемо якихось нових партнерів, а не вас, то це неправда. У нас є якби дворівнева система. В цій системі вам, як партнерам Stability, належить якраз вся ця інфраструктура, належать всі ці басейни, належать всі ці доріжки, маяки, тобто все те, що монетизується, насправді за рахунок, ну, тобто ми насправді заробляємо на всій цій інфраструктурі, бо просто будиночки без інфраструктури це якби неможливо. Але для того, щоб розвиватися швидше, для того, щоб ми не чекали, поки ми зберемо там наших партнерів так багато, ми пропонуємо буст для компанії і буст для вас. Насправді це купити, придбати ці будинки. Причому ми спеціально для вас створили 3 варіанти, 3 вхідні ціни для того, щоб ви могли самі прийняти рішення, який варіант вам більше подобається. І насправді ми досить ну, якби адекватно реагуємо на життя. Розуміємо, що в цьому житті єдине, що можна бути впевненим, це те, що все буде змінюватись. І тому зараз ми пропонуємо вам 3 варіанти будинків. Але якщо ми завтра зрозуміємо, що всі хочуть будинки по 75 метрів квадратних і ніхто не хоче по 23, ну, значить, ми збудуємо там тільки будинки по 75 метрів квадратних. І навпаки, якщо завтра ми
ми зрозуміємо, що окей, для вас це кльове рішення, і вам подобаються будинки 51 метр квадратний, як середнє рішення. Окей, ми тоді будемо будувати їх більше. Тобто цей проект, поки що це проект, і він буде адаптуватися. І насправді саме тому зараз ми приходимо до вас, коли ще земля пуста, коли ми ще не спроєктували доріжки, коли ми не спроєктували мережі. Нам дуже важливий ваш якби відгук. І навіть якщо ви не плануєте купувати цей будинок відразу, або там от зараз у вас немає там ресурсу для того, щоб прийняти в цьому рішенні, нам дуже важливий якби ваш фідбек. Нам дуже важливо, як вам здається, який би будинок ви придбали, тобто ваше рішення. Тому що при проєктуванні ми будемо спиратися насправді на вас. Бо фактично ви найважливіші люди в цьому всьому, тому що ви приймаєте рішення, у що інвестувати, а що не інвестувати. І бо ви є партнерами і є інвесторами. А якщо ви інвестора, значить ви люди, які вміють рахувати гроші, вміють рахувати ризики. І тобто це все ну якби ми в процесі проєктування, і зараз ще може бути змінено. Проте наше бачення ми вам зараз презентуємо, і презентуємо те, як ми бачимо розвиток цього об'єкту. Тим більше, що в нас вже є домовленості про купівлю додаткової землі. От бачите, оця лінія, якщо там, я не знаю, видно, курсор на проєкті не видно, от, ми, тобто, нижче по схилу є ще земля, яка вже нами заброньована. Тобто ми її ще не купували, а ми її забронювали, і ми розуміємо, що розвиватися ми будемо забудовувати весь схил. Тобто ми будемо, вже коли ми підберемося донизу, то у нас там внизу буде створено ще один осередок, якби відпочинковий. Тобто там буде, можливо, новий ресторан, якась ще інфраструктура, так, щоб не було так, що типу, все там інфраструктурне зверху, а тут будиночки, будиночки, будиночки. Тобто ми будемо рівномірно створювати простір так, щоб їм було максимально комфортно користуватися, і щоб вся ця інфраструктура працювала повністю на весь комплекс, і людям було, ну, насправді, чим більшими ми стаємо, тим якби більше стає важливо, що саме є у нас всередині, і є можливість для людей залишатися, не їхати там відпочивати в Буковель далі кудись, а залишатися в нас. Ну і ми рухаємося насправді в цьому напрямкові. Тим більше ми щасливі, що наша ділянка знаходиться в дуже цікавому місці. І ця цікавість саме в чому? В тому, що поряд з нами справа, отут якби справа і зліва, іде лісове хазяйство, яке не буде забудовуватись. Тобто це дуже важливо, що ми якби не перетворюємося в просто там нескінченне поселення, і просто хатки наші будуть переходити в хатки сусідські. Тобто ми знаходимося на висоті. От, я вже просто, знаєте, як давним-давно перескочив всі презентаційні матеріали, вже окремо про все поговорив, ну, але менше з тим, все одно хочеться якось перейти до саме місця. Чому це місце? І отут насправді є пункти, які ми рахуємо важливими. І перше, це звичайно унікальне розташування поруч із Буковеллю і поруч з цими лісами. Тобто це є реальна можливість і відпочити у всіх можливих інфраструктурних об'єктах, які є в Буковелі поряд, і отримати експірієнс нормального такого погруження в проект, в природу. Я перепрошую, в природу. От, і
У нас поряд є ще дуже цікава теж місцина. Це такий я не знаю, етномузей, такий центр відпочинку для дітей, полонина перців. Вона теж розвивається, вона вже досить давно існує, але вона постійно змінюється. І в мене от дочка, їй 8 років, то вона була там, не знаю, разів 5. І разів 5 вона знаходила щось для себе нове і цікаве. І я думаю, що якщо її зараз піти запитати: Соломія, ти поїдеш в полонину перців, то вона буде стрибати від радості, щоб туди поїхати знову. Тому є таке ще чудове місце. Це зовсім поруч. Насправді туди можна пішки сходити з нашого отелю. Немає потреби там десь далеко їхати. І це дуже кльове місце. І там теж вже інакше. Тобто ми знаходимося, умовно кажучи, на одній горі, але вигляди в нас в різні сторони, і тому від нас одні краєвиди відкриваються, а туди відкриваються зовсім інші краєвиди, і це теж дуже цікаво. У нас я вже поговорив про це: сучасні та комфортні номери. Ті, хто бували в нас, це вони про це можуть окремо розповісти. Можливо, там в запитаннях, я не знаю, хочете щось про це там в коментарях сказати. Поділіться вашим досвідом відпочинку. Я вже сказав про чудові панорамні види. Бо ми досить високо. Ми фактично на такому перевалі знаходимось. Тому у нас насправді чудовий ранок, коли сходить сонце, чудовий вечір, коли сонце заходить, бо з нашої ділянки видно і те, і те. Це завжди просто такий окремий експірієнс, бо кожний ранок і кожний вечір це щось, якийсь окремий виступ природи, такий концерт. І насправді там теж хотілося б розповісти про те, що ми ось з весни запускаємо. Тобто, у нас вже є на ділянці. Насправді, якщо ви дуже хочете взимку цим покористуватися, і ви будете відпочивати ближчим часом, у нас вже на ділянці є електровелосипеди. Ними можна їздити і по зимовим дорогам, так просто такий секретик, можна і взимку на них кататися. І це прикольно. Там у нас поряд дуже багато доріжок таких пішохідних, і ми поділимося з вами на місці там маршрутами, як краще провести свій час. Коротше, є куди піти, є куди поїхати на велосипеді або поїхати там на джипах. У нас так само на території є великий гарний джип, який вас може завести на полонини, які вам будуть цікаві. Щоб у вас там був досвід побувати в якихось цікавих місцях Карпат. Тобто, це класичний карпатський відпочинок. Ми маємо тобто, у нас є все, що люди очікують, коли їдуть в Карпати. Весь цей досвід і весь цей кайф від Карпат ви можете отримати в нас. І люди це отримують, і тому в нас високі оцінки. Це такий, підкреслюю, що у нас високі оцінки, тому що люди отримують очікуване. А далі ми хочемо тільки розвиватися. Я вже знову ж таки переходжу до там ще якихось популярних локацій, які є поряд. Вже розповів про полонину перців. Вона поряд, буквально 950 метрів. Не знав цієї цифри, але я ходив пішки, і дійсно це зовсім недалеко. Це така звичайна комфортна прогулянка туди. У нас звичайно, поряд Буковель, поряд інші підйомники, і у нас є ліс, в якому є офігенно величезні гриби.
Ну, я не знаю, наскільки це для когось важливо чи не важливо, але коли я вперше в житті, я ніколи не був грибником взагалі. І я такий пішов в ліс недалеко від об'єкту. Якраз ну, такі моменти, звичайно, це не бувають в мене кожен день. Я приїжджаю працювати, не відпочивати. Але іноді буває, що ти в суботу або в неділю приїжджаєш на об'єкт, тому що там ну, береш з собою сім'ю, і ми з сім'єю ходили. І от буквально ми перший раз з сім'єю пішли в ліс поряд, і я знайшов ось такого величезного гриба. І просто думав, ну, типа, о, якийсь прикольний гриб. Ну, типу, окей, я не знаю, що це за гриб, але, блін, він такий величезний, це так прикольно. І виявилось, що це був реально білий гриб, реально такий величезний білий гриб. І ми його ще й з'їли потім. Так що просто, блін, я не очікував. Тобто, що це така, знаєте, не замануха, це реальність. От. Ну, з вашого дозволу, я якби перестану розповідати про чудові локації. Я думаю, що цю презентацію ви ще якось отримаєте. Ви зможете її переглядати, задати питання по ній, там і подивитися, і так далі. Тобто, я вже хотів би перейти безпосередньо до будиночків, тому що по тому, що це кльове місце, я думаю, ви самі чудово знаєте, що це просто офігенне місце з величезними можливостями для відпочинку. От. І наразі я вам презентую перший. От, чесно кажучи, зараз би я перейшов би не так детально. От показати вам на цьому слайді три види будиночків, які ми зараз ставимо, щоб у вас так було загальне розуміння, про що йдеться. Це будинки площею 23 метри квадратних, от, і 75, і 51 метр квадратний. Коли ми кажемо про метри квадратні, ви маєте розуміти, що це площа будинку плюс тераса, але тераса рахується з коефіцієнтом. Тобто, щоб у вас там, ну, ви чітко розуміли правильно, це такий підхід є універсальний для всіх, ну, для будівельників, для будівельної сфери, і ну, якби неможливо відокремити терасу від будинку, а будинок від тераси, та але він дійсно там рахується по квадратурі, ну, з коефіцієнтами. Тому там чиста внутрішня площа в будинку, вона менша. Але ну, якби просто щоб ви правильно розуміли ці цифри. От і всі ці будинки насправді вони вже будувалися. Єдине, що оцей проект маленького будинку, ми будували подібні будинки, але трошки в іншому дизайні. Вони були з такими скошеними кришами, і тому я їх би тут не показую. Тут це візуалізація, але є чітке розуміння, як це працює. Ми їх будували. Просто для маяку і для цього готелю ми створили новий дизайн, і тому, якщо тут ви всюди бачите фотографії, а тут ви бачите ну, рендери, то ви маєте розуміти, що це питання більше не того, що це типу там неіснуючий проект. Ми його вже якби зараз в процесі реалізуємо. А питання просто в тому, що цей проект він змінюється, і для маяку він буде виглядати от саме так. Ми його позгодили і вирішили, що це буде ось такий проект. Поконсультувалися всередині себе, обговорили, ну якби витратили на це дуже багато часу. От тепер я переходжу до по окремості. Ну, і питання номер один, звичайно, це якби ціни і дохідність. Цей будиночок, він є найдешевшим в нашій цій серії. Чому? Тому що він, ну, звичайно, просто найменший. І при цьому всьому ціна його оренди теж нижча, але не настільки нижча, наскільки дешевший сам будинок. І тому в нього досить висока дохідність.
І коли ми пишемо 30% річних, що в принципі саме по собі є якоюсь такою нереальною, здається, цифрою, то ми виходимо не з того, що це типу там клікбейтна просто цифра. Давайте напишемо 30, а давайте 40, 50 відсотків, просто щоб люди купили, а там трава не росте. Насправді ні, так це не працює. Ми розуміємо, що наше партнерство з вами це надовго. Наші обіцянки вам важливі. Ми не збираємося потім, знаєте, з вами розмовляти, типа ой, не получилось. Тобто, ми виходимо з зважених цифр і розуміння того, що є якась базова ціна оренди будиночку в Карпатах. Ми не там проєктуємо, тобто ми насправді закладаємо, що можливо завтра ринок зміниться, і ми за рахунок того, що в нас будуть працювати ресторани, запрацюють басейни, ми підвищимо ціну оренди подобову нашого готелю. Наразі ми виходимо з позиції, що ми беремо зважену ціну, і насправді її таку досить ну якби невелику. І ось ціни, які ми закладаємо, ви можете бачити на цьому листові. На кожен, ну тобто, ця ціна буде варіюватися в залежності від місяцю року, тому що є сезонність і є якби різне завантаження взагалі всіх Карпат. Але мінімально це буде $100 за ніч. Максимально це буде $150 за ніч. І в середньому ми рахуємо завантаженість, що будуть періоди, коли вона буде невисока. Ну, як невисока? Тобто така 60%, 70%. Знову ж, по цих цифрах, коли ми їх пишемо, ми виходимо не з умовно фантазії, а виходимо зі статистики, яку ми фактично отримуємо як від діючого готелю, від нашого об'єкту. І ми орієнтуємося саме на ці цифри. Звичайно, що ми живемо в досить складний час, в якому все змінюється. І, умовно кажучи, 25-й рік може бути інакшим, ніж 24-й чи 23-й. І це дійсно правда. Але все одно приблизна кореляція ну, якби місяцю і його завантаженості, вона лишається. От. І цифри по цьому будинкові, що ви маєте розуміти з цієї таблиці, це те, що ви з такого будиночку можете отримувати від, умовно кажучи, там трошки менше, ніж $1000 на місяць, до майже $2000 на місяць ви можете отримувати пасивного доходу. І насправді, коли ми рахуємо дохідність, ми не враховуємо зростання вартості цього об'єкту, тобто цієї нерухомості, якщо ви захочете її перепродати. Тобто, коли ми з вами зараз розмовляємо про цифри, ми розмовляємо про цифри просто дохідності від здачі в оренду. Але з нерухомістю насправді це не зовсім так працює. І у будь-якої нерухомості є, окрім якби постійних надходжень, ще є і просто ціна цього об'єкту. І чим більше цих будиночків на місці буде, чим більше ми, як стабіліті, як ком'юніті, вкладемо в інфраструктуру, тобто в все це, про що ми говорили: басейни, вежі і відпочинок, тим дорожчим буде безпосередньо цей будиночок ваш, який ви купили, і ви зможете, якщо вам це буде потрібно, його продати. І ціна зараз в $58 000, можливо, за 2 роки буде 100.
І яка тоді інвестиційна привабливість цього об'єкту? Яка в нього окупність? Ну тобто, насправді, те, що ми вам пропонуємо, це партнерство в першу чергу. І це партнерство, воно насправді має бути вигідно, і воно вигідно нам обом. Ми вам пропонуємо зробити нашій компанії, всій компанії Boost, купивши цей будинок і зароблявши гроші для себе. Але фактично вся інфраструктура, весь об'єкт стає дорожчим. Ми зростаємо, ну, збільшуємо свою капіталізацію. І це дуже важливо, справді. Це дуже важливо. Тому це не якби не окремо. Ми вас, коли ви купите цей будинок, і ми беремо у вас його в управління. Тобто ми підписуємо з вами договір управління вашою нерухомістю. І ви, як власник цієї нерухомості, маєте самостійне право прийняти рішення його, наприклад, продати. От, і це насправді дуже є важливою частиною всього цього. Що стосується ну, цих цифр, я думаю, що я не буду там дуже сильно зупинятися на цьому. Ви зможете це все передивитися, порахувати, перевірити. Можливо, ви знайдете якусь помилку, яку ми туди заклали. Знаєте, як то кажуть. І я тоді з задоволенням з вами це обговорю. Ну, тобто, насправді, ми свою роботу провели. Нам дуже цікавий ваш фідбек, нам дуже цікава ваша участь. І найгірше, що ви можете зробити після сьогоднішньої зустрічі, це просто піти геть і ніяк не відреагувати на це. Тобто, найліпше, що ви можете зробити, це включитися і з нами поговорити і опрацювати весь цей проект, який ми винесли вам на обговорення. От. Другий проект – це будинок площею 51 метр квадратний. Це таких два будинки зараз вже закінчуються, і третій зараз ставиться. Але чому, щоб ви теж правильно розуміли, бо в презентації вказано 38 метрів квадратних і 51 метр квадратний. Просто щоб ви правильно розуміли, ця ситуація вона така, тому що у нас ну, біля ресторану цього у нас є якби обмеження по користуванню землею, бо по класиці в нас там є сусіди, і ми не можемо зробити повноцінний навіс, повноцінну терасу, таку, як ми зробимо там нижче на той новій ділянці. Там у нас будуть якби місце для відпочинку, там буде стояти чан, але це фактично буде не така повноцінна тераса з навісом, і тому ту площу якби ми не так рахуємо. От, і це, ну, це насправді така розбіжність, яка по факту просто, якщо вона вас зараз визове запитання, щоб ви не лякалися, це насправді один і той самий проект повністю. Є різниця тільки в накритті цієї тераси, і тому що тераса не закрита, не накрита, ми її якби от, ну, рахуйте, що не враховуємо. Але якщо ми насправді в процесі, ми ж теж ведемо перемовини, щоб купити ту ділянку поряд, яка з нами сусідствує, і якщо ми її купимо, то ми просто добудуємо там цей навіс, і ці будинки теж стануть по 51 метру квадратному. Тобто це, скажімо так, все ще може змінитись трошки, але запуститься вже якби в цьому році і запуститься без навісу. От. Що стосується цифр по цьому будинкові, тут, в принципі, ви побачите, що він дорожчий є в оренду, бо це вже будиночок не для двох людей, це вже будиночок, який може приїхати молода пара з дітьми, бо там є отут сходи такі
Бачите, там є антресолька, там ще є матрац на повноцінне двоспальне місце. Або якщо у вас троє дітей, ми покладемо там ще третій матрац, там є для цього місце. Тобто там насправді є де розміститися, при тому, що будиночок досить маленький. При цьому він комфортний, він цікавий. Я дуже вас прошу, завітайте на наш об'єкт в Яблуницю якомога швидше. Ви насправді можете побачити, як реалізуються, будуються ці будинки. І якщо ви хочете обрати цей варіант, ви вже можете зрозуміти все, як там буде, бо там всі роботи ведуться, там вже декоративні роботи, тобто там немає якихось мебелі якоїсь немає, але при цьому всьому там вже чітко зрозуміло, що це, і як це виглядає. Тому запрошую. Це поки що моя територія. Я поки не здав об'єкт, це я запрошую фактично до себе. Тому прошу вас, приїжджайте. Я всіх буду радий там бачити. Ну, єдине, що я зараз дійсно у війську, тому вас там зустрінуть мої люди. І я поки що можу тільки отак, онлайн з вами спілкуватися. Що стосується ціни, вона теж вища. Але ми маємо цей досвід. У нас майже такий самий будинок в Микуличині стоїть. Він працює, люди дуже довольні відпочинком в ньому. І це теж можливість для вас поїхати, прицінитися, відпочити в такому будинку, зрозуміти, що саме ви отримаєте, щоб у вас вже була повна картина. І він дійсно того вартий, тому що він вже йде з чаном. Це вже такий повноцінний, комфортний, не студентський такий якийсь відпочинок, а це прям дуже комфортний, якісний відпочинок. І в будинкові є все для цього відпочинку, тому, в принципі, в нього є така ціна, тут $200 в максимумі, а в мінімумі там $150, там, коли не сезон. Але загалом це є нормальна цифра для Карпат, для цього району. І я ж кажу, я тільки уявляю, як ця ціна буде збільшуватись. Тому що зменшуватись немає, в принципі, сенсу, бо це досить ринкова, така просто загальноринкова ціна. І тут приходить інша історія. Да? Тобто, загалом, що хотілося показати цими таблицями, при тому, що ви вкладаєте суттєво більші гроші, тобто ви вже вкладаєте, наприклад, в цьому будинкові це 112 тисяч доларів, це фактично в 2 рази дорожче, ніж попередній будинок, але сюрприз, поток фінансів, тобто ті гроші, які ви отримаєте кожен місяць, так само в 2 рази більші. І тобто, якщо вам важливо якраз отримати більший прибуток щомісяця, то так, звичайно, це більші інвестиції. Але при цьому всьому це є можливість просто отримати більші гроші щомісяця. Тобто більш, можливо, комфортно вести своє життя, знаючи, що вам надходить приємна сума об'єктивно в європейську зарплатню. Така щомісячна європейська зарплатня приходить, і є можливість, знаєте, як то кажуть, як мінімум одне питаннячко якесь зі свого життя вирішити. Я завжди в цьому сенсі згадую чудовий фільм «Форест Гамп», де він каже, що мій друг вклав якусь фруктову компанію гроші і сказав мені, що тепер про гроші можна не турбуватися. Тому я вирішив, окей, однією проблемою менше. Я всім вам бажаю, щоб в вашому житті було однією проблемою менше, щоб ви не турбувалися про гроші. Переходимо до ось цього будиночку. Це
найбільший будинок, який ми хочемо там поставити, і насправді він дуже потрібний, бо на нього насправді є великий запрос. І тобто, це вже не питання скоріше таких, знаєте, не питання просто окей, ми працюємо на нову, ну якби на іншу групу клієнтів. Це, по-перше, клієнти, які приїжджають компаніями. Ви самі приїжджали в Микуличин багато, і ви обираєте поїхати в Яблуницю в апарт, де вас буде двоє, ну максимум троє, чи поїхати в будинок, там, де у вас є там спальні, і ви там можете зібратися компанією. Так само і тут. Це будинок на 75 метрів квадратних, в якому є дві окремі спальні, є диван, і з Віталіком ми зараз обговорюємо, чи зробимо, чи не зробимо ми там ще другий рівень, так само антресольку, щоб там теж покласти ще. Ну, тобто, це таке вже, це вже творчий трошки проект. Якраз якщо ви зараз захочете інвестувати в цей проект, ну, в цей саме будинок, то я вас запрошую на обговорення фінального планування цього будинку. От, ну, такі от якісь незначні зміни ми ще можемо вносити, тому що попередні два будинки ми вже продали, остаточно затвердили з тими людьми, хто їх придбав, і обговорили всі нюанси по наповненню. То цей будинок насправді він ще не будувався, і тому у вас є можливість прийняти повноцінну участь в тому, як він буде наповнений, і ну там можливо будуть якісь зміни. От і в ціні, і в наповненні. Тобто цей от проект. Але чому ми зараз його вказуємо? Чому ми його вам показуємо? Тому що насправді це наше бачення. Я подібний, оце жива фотографія. Такий будинок. Ми їх збудували. Ну от є збудований в Дніпропетровській області під Дніпром. Теж там чудова турбаза велика, там з кортами, з басейнами і так далі. Так далі, так далі. І там цей будинок в Дніпрі, це не Карпати, не Буковель, він здається за 12 тисяч гривнів на ніч. Ви зараз можете, як то кажуть, забукати його і знайдете, що цей будинок, що на фотографії, здається за, ну, там щось 11 800, окей. Ну, типа там 12 тисяч гривень, тобто $300 за ніч. І він здається. Чому? Тому що це є можливість поїхати компанією, тобто ти можеш розкинути ці гроші там на більшу кількість людей, або навпаки, тобі потрібно поїхати з дітьми відпочити. І як часто буває, повноцінний відпочинок – це відпочинок, коли з тобою їде хтось ще з дорослих для того, щоб допомогти тобі з дітьми. Мама, або няня для дітей. Ну, тобто, так, щоб у вас з дружиною була можливість відпочити, треба, щоб діти були з кимось. І в цей будинок якраз є можливість приїхати на відпочинок повноцінною сім'єю, з дітьми і ще з людиною. І тоді це якби повноцінний відпочинок. І цей відпочинок реально дорожчий, і насправді на нього є величезний сегмент клієнтів, яким потрібно саме це. Вони ніколи не приїдуть в наші апарти чи в менші будиночки просто по причині того, що вони не отримують комфортного відпочинку, а вони заробляють гроші, вони заслужили на цей комфортний відпочинок. Він їм потрібний. І тому, якби ми розуміємо, що такі будинки потрібно будувати, вони дуже важливі, бо це якби те, що ми рахуємо, так само, якби такий мінімальний люкс сегмент. Тому що якщо там брати інші кейси по Карпатах, насправді є дуже багато, ну не дуже багато, але є такі кейси, де продають або здають будинки по там 150, 200, 300 метрів квадратних для суперлюкс відпочинку. Але ну ви розумієте, там інвестиції так само перестрибують за $500 000 і ну, якби
такий, можливо, експірієнс у нас з вами далі буде. Тобто, якщо ми будемо докуповувати землю і ми будемо бачити, що є запрос на якісь будинки площею ще більше, тобто там 120, 140, 200 метрів квадратних, то супер, ми з вами обговоримо, а я з задоволенням побудую такі будинки. Тому якби давайте залишимо це поки що на майбутнє, а в сьогоденні ми бачимо ці будинки, які ми вам запропонували, як самі працюючі цікаві рішення, які нам здається, ну справді десь здається, а дуже багато що ми перевірили на власному досвіді, тобто це не фантазії, все це реально працює. От і цей будинок має меншу окупність, але ми порахували, що в нього там окупність в такому в песимістичному варіанті там 10% річних, там 12%, а в оптимістичному десь там до 25%. Взяли середньозважений 20% і показали вам. Але ми розуміємо, що це знову ж таки, я наголошую, що це ціна, і це якби відсотки окупності часто за рахунок здачі в оренду. Але вартість цього будинку так само буде зростати. І окупність його як загальна, вона набагато більша. Тобто, якщо ви захочете його продати, то це повноцінний будинок з повноцінним, ну, насправді, ви завтра можете сказати, хлопці, ми вам платимо за управління, ну там є така насправді функція, ми вам платимо за управління, за обслуговування нашого будинку і так далі, але нам настільки тут якби кльово, ми хочемо тут просто жити. Насправді, ми вам не заборонимо це. Тобто, ми з вами просто домовимося про умови управління вашим будинком, як його обслуговувати і так далі. Але такий, ну якби, інструментарій він також є. Поки що просто ми про нього не говоримо, тому що ми налаштовані, все ж таки нам цікаво в першу чергу здавати будинок подобово, бо це найвигідніший спосіб експлуатації управління цього будинку, цього об'єкту. Але для вас, як для інвесторів, чому я проговорив це? Тому що ми хочемо, щоб ви були спокійні, щоб ви знали, що є різні варіанти взаємодії з нами, і що ви будете в першу чергу захищені документально. Ви будете захищені пропрацьованими з нами способами, схемами взаємодії, і у вас будуть варіанти. Тобто залишити все як є, воно працює, воно приносить гроші, продати, або навіть в ньому просто жити самому. Тобто все це реально можливо. І якби... На цьому, якби я вам конкретно про будинки розповів. Про Яблуницю я вже вам розповів теж раніше. Я думаю, що я не буду зупинятися на цьому на цьому моменті. Єдине, що я би, можливо, ще раз хотів вам проговорити, що саме в цих будиночках є, і які у вас є варіанти по купівлі цих будинків. Якщо ми беремо всі ці три будинки, забронювати купівлю ви можете вже, насправді. Тобто, якщо ви розумієте, що окей, типа, в мене там, мені треба вирішити, там, але, дуже цікаво, я не хочу упустити цю можливість, прошу, бронюйте, така можливість у вас є. У нас є, ось тут написано, що у нас є можливість для вас зробити навіть знижку. Ну, ми не могли прийти до вас без конфет,
і просто сказати: Окей, ми вам все розказали. Ну, ви там ідіть, думайте. Звичайно, ми хочемо, щоб вам після цієї презентації, по-перше, захотілося купити такий об'єкт, а по-друге, це було вигідно. І тому ми вам пропонуємо за тиждень часу прийняти це рішення і отримати знижку, якої пізніше, можливо, не буде. Можливо, пізніше буде знову якийсь період, або там новий об'єкт, або і ми знову будемо якісь такі акції робити. Але наразі у нас є рішення по знижці до 31 січня, і я пропоную вам нею скористатися. От і дати задаток. Тобто можна забронювати. Це, скажімо, така, в чому різниця? Да? Забронювати це треба зробити швидко. Зараз бронюємо і переходимо до обговорення. Але це ще все ж таки є можливість, що ви там умовно відмовитеся. Але якщо ви дасте 10% від вартості, то це вже все. Ви вже його купили, і ви вже чітко ви є вже власником. Ми вже з вами обговорюємо календарний план по фінансуванню цього проекту. До речі, це теж важливо. Ви не віддаєте всі гроші в одну секунду. Тобто, у вас є можливість, як будинок будується. Так само, як я виробник, я не беру всі гроші за весь будинок, за реалізацію проекту відразу в одну секунду. Так само і у вас є можливість не платити всі ці гроші відразу. І як тільки ви забронюєте будинок, ми можемо з вами перейти до обговорення цього календарного плану по фінансуванню. І, в принципі, вже тоді чітко ви можете розуміти, що, як, коли, яку саме суму грошей вам треба мати на який час для реалізації цього проекту. От, і у нас цих будиночків на об'єкті новому, на цій новій локації заплановано 6. Пробачте, але в нас вже була попередня презентація, можливо, хтось був присутній на попередній презентації для партнерів. Це тиждень тому чи 2 тижні тому було, я вже трошки заплутався, не пам'ятаю. Але там ми вже отримали першу бронь, перші броні, вже броні є на будинки. І ось цей один будиночок вже заброньовано. Тому, як то кажуть, долучайтеся до цього шанованого суспільства інвесторів. От, будемо вам дуже раді. І тут якби просто фотографії є проекту, як він виглядає зсередини. Ну, це візуалізації, але щоб ви могли зрозуміти, що це є така двоспальна кровать відразу близько до вікна, невеличка кухня і шафа для речей, і санвузол, а над санвузлом ще є такий другий рівень для там дитини, 2 дітей, які б могли там залишитися ночувати. Тобто у нас такий будинок 2+1. Ну, максимум 2+2, але ці двоє мають бути дітьми. І цей будиночок, їх є 6 штук. Просимо, запрошуємо. По цьому будинкові теж трошки більше візуалізацій. Доступно зараз 3 штуки, які можна придбати. Ми 3 штуки продали, ну, ті на верхній ділянці вони стоять, я вже вам про це говорив. От, і тут, в принципі, насправді така сама історія. Єдине, що там є на другому цьому рівні
повноцінний матрац, і там багато місця, там можуть насправді і троє дітей розміститися, або навіть троє дорослих. Там, в принципі, теж можна відпочити компанією, просто що трошки менше місця. А так, загалом, це вже будинок, де можна відпочити компанією. І я ж кажу, тут нема що сильно презентувати. Просто сідайте на потяг, на машину, приїжджайте в Яблунецю, дивіться своїми очима, трогайте руками і розумійте, підходить вам такий будинок чи не підходить. Ця можливість вона вже є, тому прошу. Ну і так само тут є знижка, так само. Я вже проговорив по бронюванню, тому прошу. І цей будинок, знову ж таки, тут теж є багато фотографій з реалізованого проекту. Цей будинок, я ж кажу, він експлуатується зараз наразі. Ну, тут я не знаю, якщо вам цікаво дуже, ви можете поїхати в Дніпропетровську область, я вам дам готель і номер телефону адміністратора, вам з задоволенням покажуть цей будинок. Вони щасливі, ну, вони дуже довольні якістю, як ми це їм зробили. Ми насправді їм зараз будуємо ще нових 4. Тобто, ну, ми з ними продовжуємо співпрацю з цим готелем. Тому я запропонував Віталіку саме цей кейс використати в Яблуниці, тому що ну, він вже якби перевірений і він себе показав супер добре. І на нього ну, дуже, дуже добрий відгук від клієнтів. Ну і тому якби хотілося б такий проект реалізувати тут в Яблуниці. Так само, ви вже тут це почитаєте, інформації нової тут для вас немає, тобто це бронювання, знижка, просимо, заходьте. Ну, якби на якісь питання ще повідповідаємо, тому якби просимо. І я насправді можу там довго розповідати, але я вже про все насправді розповів. Я так, знаєте, перескакую е, з картинки на картинку, зі слайду на слайд, але ще раз проговорю, я вже про це казав, що все це відбувається не якось там на рукопожатті. Тобто у нас є всі документи по цій землі, по цих будинках. Тобто ви є повноцінним власником, у вас є повний комплект документів на все, і на управління, і на сам будинок, і на оренду землі під цим будинком. Тобто, ну, єдине, що, можливо, хотілося проговорити, можливо, там не зрозуміло, ми не продаємо землю під будинком, ми вам її здаємо в оренду. Це єдине, що просто, можливо, ми там ще ніде не проговорювали, але ну, ми, як компанія Stability, є власниками землі. І ви користуєтесь, ну, умовно кажучи, цей будинок користується мережами, які належать Stability, інфраструктурою, яка належить Stability, і так далі, і так далі. Тому це якби угода оренди. Це вже, можливо, Віталік або юристи підкажуть. Я чесно, можливо, навіть не запам'ятав, на який строк там по оренді розраховано. Ну, коротше, менше з тим. Я насправді вже, мабуть, даже перебільшив будь-який ліміт на свій виступ. Віталік чемно мене не зупиняє, не перебиває. Я сподіваюся, ви теж не змучилися. Я вас
З радістю передаю Віталіку. Сам піду поп'ю кавусі і приєднаюся, слухати вас буду далі. І якраз подивлюся в чатіку, що ви там накоментували мені за весь цей час мого виступу. І якщо буде час і бажання, пізніше відповім на якісь запитання і з задоволенням з вами поговоримо ще. Дякую. Так, дякую велике, Максим. Дякую за презентацію, за те, що все так детально розповів. Я насправді хотів би запитати тих людей, які сьогодні присутні на презентації, кому ті люди, які розглядають покупку одного із наших трьох варіантів, скажімо так, будиночків, скажіть, будь ласка, які у вас є запитання, можете навіть себе якось ідентифікувати, так, тобто написати, що нам цікаво, ми розглядаємо якийсь один із будиночків, можете зразу задати запитання, які у вас є, на якісь запитання я дам відповідь, на якісь запитання Максим дасть відповідь, тому ми можемо відповісти на ваші запитання. Я буквально коротко зроблю такий підсумок ще, по тому, що розказав Максим, так, тобто у нас, так як розказав Максим, досить цікава концепція, вже працюючий готель, і знаєте, дуже гарна локація, природа, ліс зліва, ліс справа, то, що сказав Максим, досить гарні варіанти, тобто можна як і маленький будиночок купити, так і такий середній, так і великий сімейний, так, всі цифри ви бачили, і що саме важливо, це те, що, знаєте, це таке безпечне місце в зв'язку з реаліями, які є в Україні, і так як Максим сказав, що навіть в якихось гострих моментах можна навіть самому приїхати жити, знаєте, і коли у вас є нерухомість в Карпатах, в таких безпечних регіонах, це дуже-дуже класно. На рахунок того, що у нас оренда, так, у нас довгострокова оренда, але під індивідуальний запит ми готові розглянути і відрізати вам кусочок землі, так, щоб і земля була ваша. Ну, звичайно, це буде додаткова оплата, це теж можливо, тому звичайно, у нас, так як наша пропозиція, це, знаєте, це модульний будинок, це не якесь там капітальне будівництво, це модульний будинок, який ви можете в будь-який момент забрати, перевезти, загрузити в контейнер і там переїхати десь машиною, десь морем взагалі на інший континент. Це все можливо зробити. Тому у нас ті люди, які приймуть рішення до кінця місяця придбати будиночок, для них буде і знижка, тобто якщо ви повністю оплачуєте 100% будинок зразу, ви получаєте знижку $5000, плюс получаєте ще $2000 на подорожі в наші об'єкти, вже які діють і за кордоном, і на території України. Я розказував про два наші об'єкти. Якщо ви вносите завдаток, ви бронюєте за собою будиночок, бо тому що, бачите, будинки бронюються, купляються, так, тобто зверху локація вже у нас повністю викуплена, внизу ще у нас є можливість. Тому користайтеся цією можливістю, так, тобто, щоб отримати гарну таку знижку, треба оплатити відразу, але з іншої сторони, якщо у вас немає можливості відразу, ви можете забронювати протягом місяця, у вас є місяць часу внести перший платіж 10%, так, тобто бронь у нас 30 днів буде з моменту бронювання тривати, тому можна взяти і таке розтермінування, на момент, поки ми його будемо будувати, встановлювати. Відповідно, так як вже Максим сказав, є три варіанти, які ви вже бачили. І знаєте, що для мене дуже важливо? Для мене важливо те, що готель уже діючий, у нас вже є клієнти, і навіть ті клієнти, які приїжджають в наші апартаменти, вони бачать, що там далі у нас іде будівництво, вони кажуть, ми би і в будиночку пожили. І це дуже важливо, бо тому що ми вам пропонуємо не просто покупку там нерухомості,
це навіть неправильно так сказати, бо тому що це модульний будинок, він такий пересувний, і в цьому великий плюс. Можна його забрати, можна переїхати. І що дуже важливо, що завдяки цьому, що це модульний будинок, у нас швидка окупність, тобто він не коштує таких великих сильно грошей, так як зараз нерухомість в Карпатах достатньо виросло в ціні. Це зв'язано з різними факторами, в тому числі і будівництво в горах. Це набагато завжди дорожче коштує, ніж, наприклад, десь якась міська або біля міська забудова. Я бачу, що ви вже записали перші запитання, я зараз будемо давати на них відповідь. Ось, і ще би хотілося сказати, що ви отримуєте всі документи, юридичний захист, локація, ви вже побачили, дуже класна. Зразу вийшовши з будиночка, можна збирати гриби або погуляти десь в лісі по лісовим стежкам. Ось, або буквально декілька кілометрів це вже підйомники буковельські, де можна покататися на лижах, в пішій доступності дуже цікаві гарні локації. Ось, весь юридичний захист ми надаємо, це дуже важливо. Також ви можете зробити скріншот, або потім в записі ще раз зупинити саме на цьому слайді, подивитися, в чому перевага наших модульних будиночків, бо тому що якщо ви купляєте нерухомість в самому Буковелі, це дуже насправді зараз не дешеве задоволення. Ось, чи квартиру якусь придбаєте, теж не дешеве задоволення, і відповідно так як наша локація досить така унікальна, цікава, ми пропонуємо і більшу загрузку. І то, що розказував Максим, то що якщо ви придбаєте навіть квартиру десь в якомусь місті, відповідно ви маєте розуміти, що дохідність буде набагато нижча, ніж в курортних регіонах. От така красота, це справжня фотографія з наших локацій, Карпати. І знаєте, це особисто для мене це місце сили, гори, водоспади, гриби, ліс. Це насправді заряджає і дає можливість відпочити, перезагрузитися як і зимою, так і літом. І знаєте, дуже важливим таким моментом є ще те, що ви получаєте не просто нерухомість, ви получаєте бізнес під ключ, і цей бізнес у вас в кишені, в вашому телефоні, де ви можете зайти і подивитися, як і камеру спостереження біля вашого будиночку, ви побачите, там він здається зараз, чи він стоїть. Також ви получаєте кожен місяць звіт, де ви бачите, в які дні була загрузка. Кожен місяць ви получаєте виплату, це теж дуже важливо, бо тому що інші керуючі компанії, які керують іншими об'єктами, вони зазвичай платять раз в квартал або раз в півроку. Є навіть компанії, які платять раз в рік. Ось, у нас зовсім інший підхід, тобто кожен місяць ви получаєте звіт, кожен місяць ви получаєте свій дохід. Це все бачите в телефонному режимі. І знаєте, що дуже важливо? Дуже важливо то, що коли по сусідству наші комплекси, десь в міжсезоння, наші сусіди, вони стоять і клієнтів не мають, завдяки тому, що у нас декілька напрямків компанії, і в нас є своє ком'юніті, вже своя клієнтська мережа, ви можете додатково заробляти з нашого ком'юніті, скажімо так, і це досить дуже цікаво, це дуже велика перевага над іншими комплексами, які є в Карпатах. Зараз ви бачите живі фотографії зимою, це наш діючий апарт-готель, це наш чан, такий вид на гори, і тут будуть якраз внизу будиночки, які зараз є можливість придбати, буквально тут з таким дуже гарним краєвидом. І Максим уже трошки розказав про специфікацію будиночків, про те, що у нас не просто ви купляєте будиночок, а будиночок повністю укомплектований технікою, меблями, тобто в ціну будинка входить повністю все, вилки, ложки, тапочки, халати, повністю все. Тобто це будинок, який ви купляєте, ми його будуємо, ми його комплектуємо і зразу передаємо в управління, тобто він вам починає буквально через декілька місяців приносити дохід.
Ось, і це дуже важливо, бо тому що не потрібно, знаєте, от коли ви купляєте якийсь об'єкт нерухомості, потрібно ще там робити ремонт, думати, яку мебель привезти. Все вже зроблено під ключ, і це все входить в цю ціну, про яку ми вам говорили. Тут на слайді це все більш детально прописано. Ви потім зможете собі в записі зробити фото і ще раз це перечитати. І, звичайно, то, що говорив Максим, що у нас доступна опція перепродажі, тобто ви можете, коли будинок вже буде готовий, коли він буде вже приносити дохід, звичайно, така нерухомість, вона дорожча. Ми прогнозуємо приблизно, що будиночок виросте на 50% в ціні, і у нас є, завдяки тому, що у нас є свої ком'юніті, своя екосистема, свої сайти, от в телефоні ви це все бачите, ми даємо такі, можна сказати, варіанти перепродажі, де ви можете перепродати або вже нашим клієнтам, які в нас є в нашому внутрішньому ком'юніті, або навіть компанія може у вас викупити, так, ось, ну, або ви самі можете вже там з ріелторами поспівпрацювати і самостійно перепродати, якщо вам це буде більш комфортно. Тобто такий варіант теж є, і це досить цікаво. Ну і знаєте, от хочеться ще в кінці ще раз показати вам оці краєвиди, показати наскільки цікава локація. Насправді, моя особиста думка, що Буковель буде буквально через декілька, там, можливо, 5-10 років, це буде один із самих таких привабливих, давайте скажемо так, із самих ексклюзивних курортів взагалі в Європі, так, тобто тому що будуються аквапарки, будуються дуже багато. Тобто, якщо зрівняти, наприклад, з якимись курортами європейськими, Буковель, він уже в топових позиціях. Я думаю, що він буде один з найкращих на рівні там швейцарськими якимись курортами, італійськими і так далі, французькими курортами. Я думаю, що Буковель, він буквально через 5-10 років, він буде одно з самих високих рівнів. Тому природа і взагалі інфраструктура це дуже важливо. Ось. Тепер перейдемо до наших запитань. Так, давайте я почитаю. Ага, є у нас Михайло, який планує внести завдаток. Супер. Хоче малий будиночок. Так, дивіться, ви можете звернутися до людини, яка вас запросила, вона вам це все допоможе зробити. Якщо потрібна індивідуальна ще консультація, ми готові зв'язатися, зробити окремий індивідуальний зум, з вами поспілкуватися. Ось, це буквально вже можна буде зробити завтра, післязавтра. Час ми вже з вами узгодимо через людину, яка вас запросила на цю презентацію. Так. Ірина спрашує, з ким можна вийти на зв'язок стосовно купівлі будиночка. Ірина, ви можете поспілкуватися з людиною, яка вас запросила, і також ми окрему індивідуальну консультацію можемо для вас провести вже буквально в ближчі дні, завтра, післязавтра, домовитися про зручний для вас час. Ось індивідуальні питання. Так, і покупки. Михайло, от людина, яка вам запропонувала, вона вам це все допоможе. У нас це все робиться дуже інноваційно. От знаєте, я вам хочу буквально на кінець розказати таку історію. У нас буквально декілька днів назад купили будиночок, теж невеличкий, придбали, і людина, яка його купляла, тому що це все буквально в телефонному режимі, все підписується, договора, все тобто все, у нас IT напрямок дуже сильний, наші IT-спеціалісти, вони зробили максимальну таку діджиталізацію. Знаєте, зараз ми розуміємо цей тренд, що все переходить в інтернет, що банки, онлайн, там Монобанк, Приватбанк, це все ви переводите, робите буквально в онлайн режимі, і так само ми зробили теж таку можливість, дуже інтуїтивно, дуже просту, коли ви приходите, вибираєте на сайті, і це все робиться дуже-дуже просто.
Так, також дивлюся ще на ваші запитання. На рахунок зустрічі з юристами. Так, звичайно, ми можемо в індивідуальному порядку, якщо вам потрібно ще юридично поспілкуватися на якісь юридичні тонкощі, так, обговорити договори наші, які є, і так далі. Звичайно, ми можемо це теж все зорганізувати в індивідуальному порядку. Можливо, вам потрібно ще додатково якийсь там пункт внести в договір чи ще щось. Тобто це все можливо зробити. Ось ми можемо індивідуально сконтактувати ваших юристів з юристами компанії і всі ці моменти пропрацювати. Ось. Так, Тетяна ще питає, який механізм перепродажу. Давайте я ще раз відкрию цей слайд. Значить, у нас є 3 варіанти перепродажу. Перший варіант, коли людина вже будинок здати, якщо вона захоче. Значить, перше у нас по договору людина звертається в компанію і каже, от я хочу перепродати, наприклад, компанії. Компанія розглядає такі варіанти. Можливо, ми у вас викупимо, так, домовимося про ціну. Ось, якщо компанія каже, що на даному етапі там у нас там немає змоги або там немає, ми робимо окреме таке оголошення для нашого ком'юніті в нашій партнерські чати, ось, і ті люди, які вже являються нашими клієнтами, партнерами, от, в різних країнах світу, от я на початку про це розказував, можливо, їм буде вже цікаво купити готовий будиночок, який здається, який вже приносить от сьогодні гроші, ось, і відповідно ми організовуємо, так, тобто людину, яка хоче у вас купити, тобто робимо, організуємо всі процеси перепродажі. От. Ну і третій варіант, це вже самостійно, це якщо ви там через зовнішній ринок, через ріелторів або там своїми варіантами захочете перепродати, це також це можливо. Тобто ми йдемо, перший варіант це компанія, другий варіант це ком'юніті, і третій варіант ви вже можете перепродати там на зовнішній ринок. Ось. Так, надіюся, я дав відповідь. Дивлюся ще якісь запитання. Так, Михайло питав, яка відстань до витягів. Тут у нас є окремий слайд. Зараз я його попробую знайти, де у нас є відстань до всіх локацій. Туристичних. Це не це. Ось. Тут такі досить гарні слайди. У нас зразу ви виходите, зразу ліс, справа, зліва, так як сказав Максим. Ось, тобто прогулка по лісу і збирання грибів, це буквально декілька хвилин буде від вашого будиночка. Полонина перці – це приблизно кілометр, тобто пішком пройтися в Бугельний підйомник Корова, він знаходиться 3 кілометри від нас, сам Буковель 7 кілометрів, але вже буковельські спуски, оці нові буковельські спуски, вони буквально, якщо я не помиляюсь, там 4 кілометри, тобто ви можете достатньо близько під'їхати до першого спуску і вже піднятися на всі спуски, так, тобто вже користуватися всіма спусками, які є в Буковелі. Ось. Ну і звичайно, там Гуцулленд, всі там водоспади, всі там цікаві локації. Тут ви теж на картинці можете побачити. Насправді це недалеко, автомобілем це все можна об'їздити, подивитися. Тобто до нас можна приїхати, відпочити не просто на декілька днів, а є в нас люди, які приїжджали і проживали навіть і більше 10 днів.
Ось, тобто, чому? Бо тому що дуже багато цікавих локацій. Вони приїжджали своїм автомобілем, їздили всюди, дивилися і у нас проживали, бо тому що перевага ще наших будиночків, апартаментів в тому, що у нас всюди є окрема кухня, де ви можете просто приїхати, самі собі приготувати то, що вам комфортно, і проживати от, як на довгий період. Ось. Так, дивлюся, ще які у вас запитання є. Так, Лілія питала за дизайнера інтер'єрів і ландшафту. Я думаю, що можливо це буде цікаво, так. На початку ще наші з Вірменії наші друзі спитали на рахунок субтитрів, ось, щоб їм було субтитри будуть, але це вже після трансляції, так? Тобто, коли YouTube загрузить, будуть субтитри. Так. Ну що, друзі, я вам дуже дякую. Ми будемо прощатися. У нас така плідна пройшла сьогодні презентація. Велике дякую Максиму за те, що він все розказав в деталях. Ось. І я надіюсь, ми відповіли на всі ваші запитання. Індивідуально готові до зустрічей. От уже буквально в ближчі дні і готові з вами спілкуватися. Всім гарної неділі, ось, і гарного вам відпочинку. До зустрічі на наших інших подіях. Всім до побачення.